Ми Mobilunity – компанія, яка працює з іноземними ринками і пропонує ефективні IT-рішення. Якщо ти маєш досвід в управлінні IT-проєктів, дизайні, розробці або тестуванні, приєднуйся до нашої команди однодумців. Mobilunity – це не просто компанія, яка дає можливість розвиватися і удосконалювати свої професійні навички. Це компанія, яка зацікавлена в тому, щоб її працівники отримували різноманітний і корисний досвід, працюючи над іноземними проєктами як в Україні, так і за її межами. Співпрацюючи з іноземними клієнтами, наші розробники під керівництвом більш досвідчених і провідних експертів мають змогу постійно розвиватися і знайомитися із новими технологіями. Ви завжди зможете навчитися чомусь новому, ставши частиною команди дизайнерів Mobilunity. Вони створюють не просто дизайн, а унікальні, креативні рішення для кожного клієнта, беручи до уваги всі ключові потреби їхнього бізнесу. Ми завжди іщемо саме оптимальне рішення для тестування готових продуктів, щоб убедитися в їх якісному виконанні. Ми співпрацюємо з клієнтами з різних куточків світу, подорожуючи і постійно обмінюючись досвідом. Завдяки цьому наші працівники мають можливість практикувати не лише англійську, а й інші мови, якими вони володіють – французьку, німецьку, італійську, польську, іспанську та інші. Ми іщемо не тільки професіоналів і крутих спеціалістів. Всьому можна навчити. І тому ми іщемо смілих і впевнених в своїх силах людей, які готові використовувати шанс і предоставлені нашій компанії ресурси для своєго кар'єрного росту в IT-сфері. Mobilunity is an ambitious, enthusiastic company that specializes in one thing – helping our clients succeed. Mobilunity – це механізм, який працює чітко і злагоджено заради спільної мети в самому центрі Києва. В цій команді ти отримуєш незамінний досвід та вдосконалиш свої навички. Приєднуйся до нашої команди і стань невід'ємною її частиною.